День добрий! З вами рубрика «Слово дня» і сьогодні ми говоримо про погоду. Ні, я не пропоную вам прогнозу погоди. От того сом синоптици, для цього є синоптики. Але ми поговоримо про те, як підтримати розмову про погоду. Ніби банальна тема, але чи знаєте ви, що існує таке поняття як small talk – коротка бесіда, і найчастіше ця бесіда саме про погоду. Бо якщо немає про що говорити, про що ж говорити? О погоді! Це найкращий спосіб заповнити незручну паузу або навіть і зав'язати контакт. Тому як говорити про погоду польською? От здавалося б, простенькі питання. What на дішей погода? Правда? Або ж Вчанш пада цо? Або ж Але дішей зімно, не уважаш? А що вони значать? А значить те, хчав би з тобою порозмовляти. Я б хотів з тобою порозмовляти. А ти зі мною? А ти зі мною? Тож як правильно говорити про погоду польською мовою? Дивимося і запам'ятовуємо. Звичайно, у першу чергу погода залежить від сезону. Бо різна є погода – latem, jesienią, zimą чи wiosną. Але є такі речі, про які можна говорити безвідносно до сезону. Наприклад, świeci сонце – світить сонце, віє вітер – віє вітер, jest ładnie – на дворі гарно, jest brzydko – на дворі противно. За окном маємо lato, więc порозмовляємо о тим, яка погода може бути латем. Поговоримо про те, яка погода може бути влітку. Латем може бути тепло, тепло. Може бути горонцо, гаряче. А може бути упав, спека. Ну, наприклад, стоїте ви на зупинці, біля вас стоїть симпатична особа протилежної статі. Що робити? Але дішей упав, правда? Фактично, 36 стопні. І то вченю. Не до витримання. І розмова почалася. Бачите, яке то просте? Далі можете запрошувати особу на прохолодний напій або на льоди, на морозиво. Але нестети, на жаль, латем бива теж зімно, бжидко, а навіть дещ. Зверніть увагу, що польською мовою дещ не іде, дощ не йде. Поляки для цього вживають слово пада. Дещ пада, сніг пада. Більше того, їм вистачає самого слова пада. А що вже там нам падає на голову, підкаже сама ситуація. Наприклад, Hello, кохані, що там дійсно на вулиці? Я ще не виходжу вам з дому. Co? Пада? О, ні, знов пада. На жаль, latem часто буває не тільки дещ, але навіть і правдива улева, справжня злива, коли леє як з цебра, лиє як з відра. Більше того, часом буває навіть буже. Бужа – то кіди гжмі і блиска. Гроза – коли гримить і блискає. Цікаво, що польською мовою блискавка буде піору. Це, напевно, залишки від дохристиянських часів, коли саме піорун називався слов'янський бог грому і блискавки. Піорун або пєрун, так само, як і в нас. Ще однією цікавою назвою дощу у Польщі є капуснячек, капуснячок. Так називають маленький неінтенсивний дощик. Наприклад, то там знову пада? Там капушнячик, то навіть добре при дійших упалах. Це навіть добре при теперішній спеці. Зрештою, про погоду можна говорити багато і довго. Але пам'ятайте, що вважається поганим тоном постійно нарікати на погоду. А також пам'ятайте, що нема злої погоди на спацер. Więc до відзення, życzę вам доброї погоди духа, незалежно від погоди за окном. Па-па!